Близько 5 мільйонів доларів готівкою, майже 50 кілограмів золота у зливках вилучили з квартири, яка належала дружині колишнього міністра енергетики та вугільної промисловості Едуарда Ставицького. Сейфи з грошима та коштовностями вилучили при обшуку приміщення. Там, окрім готівки і банківських зливків, були коштовності та документи. Точна вартість вилученого іще не встановлена. У квартирі на момент обшуку перебувала бухгалтер, яка намагалася знищити документи. Жінку затримали і допитують. Вона намагалася чинити опір і не пускати правоохоронців до квартири. Втім, сам екс-міністр Ставицький чи його близькі не затримані. Про їхнє місцезнаходження чи слідчі дії, пов'язані з ними, не повідомляють. І під час обшуку було виявлено ряд документів, а також було виявлено два сейфи, в одному з яких повністю було набито грошима, зокрема біля 5 мільйонів доларів. В іншому сейфі було виявлено, також він був повністю забитий золотом, а також дорогоцінностями. В цьому сейфі було виявлено 50 кілограм золота в злитках, а також дорогоцінності. Це різні, з різних металів, і золота, і платини, і брилянтів. І на сьогоднішній день ми ще встановлюємо вартість цих виробів.